14-16 січня у Львові та Полтаві відбулися матчі 8-го туру чоловічої суперліги «Дмарт». Запам'ятався він черговою перемогою Юракадемії над Решетилівкою та п'ятисетовим поєдинком у Полтаві. У першому матчі туру зійшлися лідер поточного чемпіонату та ВК МХП «Вінниця». Стартовий сет вийшов досить рівним, але у кінцівці волейболісти з Городку виглядали більш сконцентрованими, за що й отримали винагороду – 27-25. У другому сеті підопічні Маріуша Сордела повністю домінували на майданчику Боско Арени та швиденько набрали 25 потрібних очок і виграли другий сет. У наступному відрізку гри команди помінялися місцями, і тепер вже «Фортуна» була на боці МХП. Вінничани мінімізували кількість власних помилок та виграли сет 25-20. Але досягти більшого їм не вдалося. Епіцентр подоляни без проблем виграв четверту партію та завершив гру з рахунком 3-1. Важко дуже, такі враження, що якось були втомлені. Але потрібно віддати належне Вінниці, досить молода команда. Вже не один рік грають разом. Я думаю, вони кайфують від волейболу. Хороший тренер, який набирається досвіду. Я думаю, у них все попереду, є досить непогане майбутнє. На жаль, ми не грецький Панатінайкос. Нам ще є над чим працювати. Це перше враження. А в цілому, ну дійсно, непогана гра з нашої сторони. Поставимо собі маленький плюсик. Це так, якщо переступаючи через себе, в мене, ви самі чули, більш негативні до цього емоції. Взагалі ми говоримо трошки про різний рівень. Ось, тому ми робили свій максимум, а вони, напевно, вижимали від себе цей максимум. Тому так воно і було. Повтор фінального протистояння за суперкубок очікували не тільки вболівальники львівської та житомирської команд, а й усі шанувальники вітчизняного волейболу. Але очікувань він не виправдав. Щось схоже на інтригу у матчі проглядалося лише у першому сеті. Житомиряни мали невелику перевагу, але набравши 20 очок, почали помилятися. Господарям залишалося лише скористатися моментом – 25-22. Далі все йшло за сценарієм львів'ян. Вони чудово діяли на блоці та в атаці. Наставнику Житичі залишалося лише брати тайм-аути в надії щось виправити, але і це не допомогло. 25-17. У третьому сеті історія повторилася. Ейс Олександра Наложного та вдалі атаки Олександра Дячкова допомогли кажанам вийти вперед. 8-3. У якийсь момент житомирянам вдалося зрівняти рахунок, але волейболісти місцевої команди почували себе дуже впевнено на своєму майданчику. 25-20 та 3-0 на користь підопічних Гіса Крастінча. Досить напружений матч, особливо в першій партії ми отримали цю напругу. Ну, задоволені, що перемогли, раді. Ну, у нас було і, скажімо так, не все так гладко, да, є де додати. Ну, в цілому, да, молодці, то, що в потрібний момент додали на подачі і, скажімо так, зробили хороше давлення на противника. Я вам скажу, що це зовсім інша команда, яка була в тому році. Вони дуже гарно зараз грають, у них загальна гра, гра в захисті, подача. Наступного дня житомиряни прагнули реабілітуватися в очах своїх вболівальників, і інколи з'являлася надія, що їм це вдасться. Втім, волейболісти команди «Епіцентр Подоляни» були у доброму настрої і сповнені сил та бажання завершити гру у трьох сетах, що вони й зробили за 71 хвилину. Старалися виконувати всі установки тренера. Ну, в кінцівках чуть-чуть втрачали концентрацію, але нам все одно хватило нашого майстерства, щоб ми виграли. Були такі моменти, коли у нас не було максимальної концентрації, це було важко, це були важкі моменти. Але найважливіше, що ми могли забирати очка, коли було треба. «Епіцентр» доволі хороша команда, вона, ну, одна з найкращих по підбору гравців. Ну, скажімо так, ми ще не добре підготувалися після нового року, були там проблеми з технічним залом, мало тренувались. Просто ми, ну, ще не набрали форму після нового року і все. У другий ігровий день підопічні Костянтина Рябухи не змогли набрати більше 17 очок у сеті. У вінничан, м'яко кажучи, нічого не виходило, а львів'яни цим скористалися. Каже, нам вистачило години, аби здобути чергову суху перемогу над суперниками. 25-16, 25-17 та 25-12. Ми налаштовувались доволі серйозно, тому що вони вчора з «Епіцентром» нормально зарубались, і вона така команда молода, голодна, тому ніякої недооцінки, ми виходили, зразу знали, що може бути нелегко, але склалося чудово, 3-0, 3 очки, тому супер.
играли раскрепощенно, справились, скажем так, с подготовленной домашней работой, то, что готовили, то и выполнили. И поэтому как бы сами комфортно себя чувствовали и комфортно выиграли. Гра взагалі не склалася, я, напевно, я скажу дурницю. Напевно, Морзі десь буде веселіше виглядає сьогодні. Навіть не знаю, не може підібрати слів, нічого не виходило, взагалі ніяких там зачепитися ні за що не було. І ну, відверто я не хочу принижувати, Баркому гарна команда. Я не можу сказати, що вони сьогодні грали прям в якийсь такий бомбезний матч. Така середня гра для них, і ми просто взагалі просто стояли. Найцікавішим матчем восьмого туру без перебільшення вийшов стартовий поєдинок у Полтаві. Нещодавні головні конкуренти у вищій лізі тепер стали принциповими суперниками в елітному дивізіоні. Наставники виставили оптимальні склади, а вщент забитий спорткомплекс заводу медичного скла був готовий побачити цікавий матч. Очікування місцевих вболівальників виправдалися сповна. Перший сет став досить легким для дніпрян, які поставили 5 блоків та зробили 3 ейси, в той час як господарі мали у статистиці цифру 0. Сергій Соснін у перерві між сетами вніс корективи, які одразу дали результат. Наступні два сети полтавчани не без проблем, але записали у свій актив – 26-24 та 25-22. Чергова партія знову пройшла під диктовку гостей – 25-19. І глядачі були заінтриговані майбутнім тайбрейком. Але інтриги, м'яко кажучи, не вийшло. Господарі розпочали сет з переваги у 7 очок, яку наздогнати допомогло б лише диво. Якого, як ви розумієте, не сталося. 15-8 та 3-2 на користь ВК Решетилівка. Вроді, першу партію грали нормально, але не могли добити. Вот. А коли ми совмістили і задачу, установку тренера, і змогли добити, то гра наладилась. Першої партії у нас не було стабільного нападіння. Защита была, подача была, вот нападение мы чуть-чуть провалили, и как бы из-за этого мы проигрывали, вот первую партию особенно. 25-15 – это всегда опасный счет, когда выигрываешь первую партию с таким счетом. Я и предупредил ребят после первой партии, что игра не будет такой легкой. Но это оказалось правильным, потому что мы начали ошибаться очень много на подаче. Команда Решетиловки подняла свой дух боевой и очень грамотно отыграла последние 4 партии. Нормально, хорошо, что есть такой заряд, хорошо, что есть такие игры. В этих играх растут и молодые, и старые показывают свои качества. Я, в принципе, доволен, но доволен не результатом, доволен накалом игры. У наступному матчі цікавою вийшла лише перша партія. Наприкінці стартового сету чернігівський буревісник був за 2 кроки до перемоги у ньому – 23-20. Але більш досвідчені гравці юридичної академії швидко зрівняли рахунок. Потім капітан команди Іван Кривобок потужно атакував з другої зони, а згодом завершив сет ефектним ейсом – 28-26. У наступних двох сетах харків'яни вже не дозволяли суперникам наблизитися до них та швидко організовували перевагу і доводили партії до перемоги – 25-18 та 25-19. Взагалі, більше я скажу, що вдалося. Те, що на зібранні перед грою було сказано, те хлопці виконували. І грали теж непогано, але я ж кажу, щоб обігрувати ці команди на даний момент суперліги, треба нашій команді, щоб всі одночасно, як то кажуть, випрыгнули зі штанів. Тоді ми ці команди обіграємо. А на класі там, чи на тих же емоціях ми поки що це зробити не можемо. Команда Чернігова, як завжди, це команда, яка дуже добре грає в защиті, дуже добре. У них самоотдача, звісно, там по турнірній таблиці, несмотря на те, що вони знаходяться на останньому місці, нам все-таки складновато було сьогодні з ними грати. У неділю підопічні Романа Носко також не пізнали смак довгоочікуваної перемоги. Головний тренер ВК Дніпро Прометей хоч і замінив більшість гравців у ході гри, але це ніяк не вплинуло на бойовий настрій дніпрян і на невиразну гру суперника, який, здавалося, зовсім опустив руки. 25-17, 25-20 та 25-15. Саме з таким рахунком ВК Дніпро Прометей переміг буревісник ШВСМ. Гра була для нас трошки легкою, ми дозволили собі десь трошки навіть розгубитися у другій партії, дозволили виграти декілька важливих м'ячів, набрати багато очків команді Чернігова, але все одно здобули перемогу 3-0. Команда молодилась, але в то же время ребята стараються, треба дати їм должное, на тренировках викладаються. У нас стоїть задача боротися за кожен м'яч в кожній грі, независимо від суперника. Тобто
Вот, и таким образом будем прогрессировать, набираться опыта. И я надеюсь, победы обязательно придут к нам. В останньому матчі ігрового уікенду харківські волейболісти повторили успіх п'ятого туру Суперліги «Демарт» та знову завдали поразки ВК «Решетилівка» на їхній домашній арені. Господарям не пощастило ще до початку гри. Перед стартовим свистком неочікувано залишив майданчик основна ударна сила полтавського колективу – діагональний Віктор Шаповал. Відповідальність за атаку лягла на плечі догравальних Кирила Краснєвського та Ніка Сотника, які з цим завданням чудово справилися – 25-23. А далі запрацював блок Івана Черняка, який, до речі, став найрезультативнішим гравцем матчу, набравши 17 очок та реалізувавши 100% атак. Йому активно допомагав капітан харків'ян Іван Кривобок, а два досвідчених нападника Андрій Левченко та Ігор Антонюк не лише підказували своїм молодим партнерам, але й самі доклали чимало зусиль для того, щоб виграти наступні три сети – 25-18, 25-20 та 25-20. Таким чином юристи повернулися додому з двома повноцінними перемогами. Ми плохо зіграли на блоки. З Черняком не справилися, з першим темпом Юр Академії. Много в защиті теж не доставали. І, ну, може, десь доставали, і ми просто доігровуючи м'ячі взагалі не добивали. І я думаю, з-за цього ми і проіграли. Є определені моменти по ошибкам, на що між першою і другою партією я акцентировал внимание, чтобы минимально исключить свои невынужденные ошибки. Естественно, ребята опытные есть у нас, естественно, все услышали, и совершенно другая игра у нас пошла после первой партии. Епіцентр Подоляни продовжує бути лідером чемпіонату України. Команда з Городку має у своєму активі 16 перемог та 46 очок. Найрезультативнішим гравцем чоловічої суперліги «Дмарт» продовжує залишатися діагональний ВК «Барком Кажани» Олександр Дячков. До трійки кращих також увійшли діагональний «Решетилівки» Віктор Шаповал та догравальний «Житичий» Дмитро Шоркін. Матчі дев'ятого туру пройдуть 29 та 30 січня у Вінниці та Львові. Усі онлайн-трансляції майбутніх ігор можна переглянути на YouTube-каналі «Дмарт ТВ».